Не встигли звикнути до однієї ціни на природній газ, як можливе чергове підняття тарифу. Повідомлення про підвищення ціни за блакитне пальне для населення поширили в НАК «Нафтогазі України». Його очікують з 1 жовтня. Відтак, нова ціна, згідно із розрахунками, повинна збільшитись на майже 19% та становити без ПДВ, тобто реальної ціни газу як товару, з 4942 гривень до 5873 гривень за 1000 кубометрів. Як пояснюють «Закарпатгазбуті», перегляд ціни газу як товару НАК «Нафтогазом» закладений у 187-й постанові Кабміну, прийнятій у березні цього року, якою і було визначено фіксовану вартість спожитого газу для населення в розмірі 6957 гривень за 1000 кубометрів. Цією постановою задекларовано те, що раз у півроку здійснюється перегляд ціни. Зокрема, перегляд ціни з жовтня місяця мав бути прорахований і, скажімо так, підтверджена або його зміна, або не зміна до 1 липня. Тобто постанова декларує, що на наступний опальний період з 1 жовтня до 1 липня повинні були проведені бути відповідні розрахунки по формулі, яка передбачена даною постановою. Інформації щодо результатів розрахунків «Закарпатгазбуті» наразі нема. Однак у відомстві пояснюють, як саме його проводять та коли результати можуть спричинити зміну тарифу на блакитне пальне для населення. За базу береться попередній рік, 12 місяців до цієї дати, виходячи за ці 12 місяців по певним показникам здійснюється розрахунок і виводиться розрахункова ціна. Якщо ця розрахункова ціна виведена після цієї формули на базі імпортного паритету буде відхилятися понад 10% від діючої ціни, то тоді ця ціна запроваджується з 1 жовтня, а якщо розрахунок буде менший, ніж 10% від діючої ціни, то ціна залишається на тому рівні, який є зараз. Враховуючи позицію уряду в цьому питанні, який на днях затвердив фінансовий план газової компанії, при цьому не схваливши закладене підвищення ціни газу, українцям чекати на чергове зростання газового тарифу з 1 жовтня поки не потрібно. Закарпаття ж в розмірах про цінову політику газу зовсім збентежені. Кажуть, сьогоднішня ціна не така вже й маленька. Єдиним виходом із ситуації залишається економія та оформлення житлових субсидій. Ну, звісно, це возмутительно. Это тяжело для нашего поколения, конечно, это все. Если хорошо, если есть еще дети, а если нет, беда. Якщо тут, наприклад, в Ужгороді, де мама живе, якщо буде це підняття, але при цьому будуть субсидії, то тоді добре. Для мами добре, для мене, наприклад, погано, безперечно. Доволі суттєво вже відчувається, звичайно, ці доволі такі суттєві підвищення, тому, звичайно, якщо перед цим не звертав на це увагу, то наразі вже, звичайно, ми звертали увагу на такі суттєві суми, які надходили. Тому, напевно, і задумуємося на майбутнє, щоб оформити якісь такі субсидії десь. Може, і ми підпадаємо під цю категорію. Тож наразі ціна за спожитий газ для населення мінятись не буде, принаймні до 31 березня 2018 року, коли закінчується дія 187-ї урядової постанови. Тоді Кабінет міністрів буде знову переглядати тарифи.